Досить рідко дозволяю собі пити каву у клієнтів. Як правило, шалений ритм ріелтора дозволяє це робити між переглядами і, як говориться, на льоту. Але це не про сьогодні. Чому? Тому що вдихати каву і дивитися на ось цей гарний вигляд крізь панорамне вікно, ці відчуття просто неповторні, і я не змогла втриматись. Якщо тобі теж знайома ця емоція і ти шукаєш однокімнатну квартиру, тоді цей варіант саме для тебе. Отож, коротенько, ми зараз знаходимося в однокімнатній квартирі, просторій, світлій, достатньо великій. Розташована вона на 4-му поверсі 5-поверхового будинку, що знаходиться в житловому комплексі Єсенін. Загалом квартира має площу 36 квадратних метрів. Кухня дуже велика, світла і простора. Можна тут розмістити ще окремо і диванчик, де можуть зосереджуватися ваші гості. Є величезне панорамне вікно, дуже комфортна зона для готування їжі. Квартира загалом цікава тим, що вона вже є з ремонтом і ідеальний варіант як для особистого проживання, так і підійде під здачу її в оренду. Загалом комплекс розташований в такому місті, де з одного боку є поряд ліс, і ви зможете насолоджуватися повітрям свіжим, а з іншого боку ви з легкістю зможете дістатися чи то до міста Києва, чи по місту Ірпінь. Перебуваючи в кімнаті цієї квартири, хочу сказати, що вона є дуже комфортна для життя, є велика, тут може розташуватися ось таке велике ліжко. І ще, немало важливо, може бути ось така гарнюсінька кицюня і особисте ліжко для ваших тварин. Якщо ви їх любите, а я впевнена, що це класно, коли вдома є ось такі гарнесенькі ще одні, можна сказати, члени вашої родини. А ось в цьому місці замість маленької шафи можна зробити велику гардеробну кімнату, що дуже круто. Зверніть свою увагу, що позаду комплексу є достатньо велике місце для паркування ваших авто. Це немало важливо. І за будинком також є вихід на величезну, дуже класну нашу набережну. Ну що, і як підсумок нашої розмови скажу ще важливе. Комплекс має гарну прибудинкову територію, дуже класний дитячий майданчик. Він вже є заселеним, тут чекають на тебе твої сусіди.